Без централізованого водопостачання під час святкових вихідних залишилися мешканці одразу декількох будинків по вулиці Свободи у центрі міста. Харків'яни розповідають, несподіване відключення додало багато незручностей, особливо сім'ям з маленькими дітьми. Крани споживачів були сухими протягом 3 днів. Підвозили воду, брали. Хто з родників, хто з цих. В общем, викрутились. Ну, а звонили, возможно, узнавали, что это авария была или что это? Да, был сильный порыв, по-моему, здесь по улице Свободы, выше туда, в сторону Артема. У прес-службі КП «Харківводоканал» повідомили, що водопостачання було припинено через прихований витік води за адресою вулиця Свободи, 19. Тож комунальники виконували роботи по заміні аварійної ділянки трубопроводу. Водопостачання вдалося нормалізувати лише ввечері 10 березня, говорять у водоканалі. Тим часом, поки мешканці центру міста на вихідних скаржилися на відсутність води, на Салтівці харків'яни, що живуть у багатоповерхівках по вулиці Бучми, залишилися без газу. Они нам позвонили, по-моему, и сказали, что нету, не будет газа, не включайте пока. Дочка пришла мне и сказала, вот так мы пережили это время. У нас где-то вчера 4 часа не был газ, где-то до 4 часов не было газа. А у меня дед лежит с инсультом, и я вообще в ужасе была. У приймальні «Харківміськгазу» за відповіддю про те, що стало причиною відключення газу на Салтівці, відправили до прес-служби. Але протягом дня телефон речника компанії, вказаний на офіційному сайті, не відповідав. Комунальні проблеми, які виникають у різних куточках міста, та їх вирішення стали чи не головною темою обговорень у Харкові за останній місяць. Зокрема, наприкінці лютого та на початку березня без теплопостачання залишилися сотні багатоповерхівок, лікарні, школи та дитячі садки через численні пориви на тепломережах. Лариса Говина, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.